Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105 9 FM. За календарем 16 жовтня 2024 року, і це 966-та доба повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Війна завдає болю всім, без винятку, цивільним та військовим, дорослим і дітям, а найбільше страждають ті, у кого нема допомоги та захисту від найрідніших людей. Діти, які за певних причин, обставин життя залишилися без родинного тепла. Ще у 2017 році розпочалася реформа інтернатних закладів в Україні. Вона мала на меті створити умови, щоб дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах або мають проблеми зі здоров'ям, виховували в рідних, прийомних чи патронатних родинах. Зокрема, всі будинки дитини по Україні також мали бути реорганізовані – центри реабілітації та паліативної допомоги дітям. Таке рішення підписала і Миколаївська обласна військова адміністрація. Попри війну реорганізація затягнулася, проте Миколаївський обласний дитячий будинок дитини вже завершив свою реорганізацію. Що змінилося? Як тепер працюватиме заклад? Які послуги? Слуги і хто надаватиме, дізнаємося далі у програмі «Радіо День». Загальнодержавна політика деінституалізації передбачає виховання дітей у родинах. Це стосується і будинків дитини, у яких з часу народження перебувають діти, яких покинули батьки. З різних причин. Інколи це діти з певними вадами при народженні. У Миколаєві також діяв такий заклад, віднедавна він уже реорганізований. Миколаївський обласний будинок дитини продовжує свою роботу, але у складі Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні, до якої перейшли майно, права та обов'язки будинку дитини. 15 серпня цього року під час сесії Миколаївської обласної ради були затверджені передавальні акти комунального неприбуткового підприємства «Миколаївський обласний будинок дитини». Юридично при Миколаївській обласній дитячій лікарні працюватиме філія – Центр реабілітації та паліативної допомоги дітям. А наскільки зміниться форма та суть надання послуг діткам і чому, нам розповіла виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Ткаченко. Наразі вони працюють. Фактично ми плануємо подовжувати стратегію розвитку центру реабілітаційної та паліативної допомоги на базі будинку дитини. Але ті діти, які або станом на даний час, або в майбутньому будуть вилучені з сім'ї до отримання статусу, як коли дитину можна буде встановлювати або передавати під опіку, вони повинні десь знаходитися. І це відділення поки зберігається на базі будинку дитини, тільки як філіал. Фактично ми нічого не закрили, ми просто реорганізували у зв'язку з тим, що в подальшому це одна із стратегій кроків в майбутнє в Євросоюз, де передбачається відсутність будинків дитини в Україні. Планується стратегія, що фактично дитина або зразу іде в родину, або під опіку, або в будинки сімейного типу, це коли там сім'я виховує до 50 дітей. Угу. Ну, тобто так, єдине, що в нас є, як, скажімо так, поки законодавство, яке передбачає там статус дитини, яка вилучена з сім'ї, яка, поки ми отримаємо питання по відносно батьків, якщо їх позбавляють батьківського піклування. Тобто є цей проміжок часу і є та категорія, скажімо так, фактично дітей, які мають специфічні захворювання, в яких там народилася або дитина під час якихось захворювань або вадами розвитком ножинами. Ну, це є проблема, і ці діти теж повинні десь знаходитися. Так. Є така стратегія розвитку саме цих будинків дитині, але зараз все одно це у нас досить потужна база будинок дитини. Вони працювали в цьому напрямку. А до моменту реорганізації у них досить велика кількість дітей, які проходять етапи адаптації, соціалізації, які мають неврологічні проблеми, які мають психіатричні проблеми, потужний склад фахівців, психологів, тобто
фактично для нашого регіону вони є необхідністю, бо у нас є велика кількість дітей, які потребують саме цієї допомоги. І працювати в цьому напрямку, ну, залишатися в регіоні досить ефективно для нас. Єдине, що фактично ми розуміємо, що зараз наразі ми не зможемо там до кінця року вирішити питання швидкого встановлення тих дітей, які залишилися. Але вони в цьому відділенні продовжують перебувати, продовжують виховуватися. Тобто, фактично, ми нічого не змінили. Просто зараз це не будинок дитини, а філіал, який надає реабілітаційну паліативну допомогу. Тож, за словами пані Ірини Ткаченко, суттєвих змін не буде. На час, допоки відповідні служби визначатимуть статус дитини та подальше місце проживання, родини усиновлювачів чи опікунів, чи патронатних вихователів, діти знаходитимуться у відділенні при Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні, а у разі потреби проходитимуть реабілітаційні курси. Наразі Центр реабілітації та паліативної допомоги дітям працює за двома напрямками. Перший – реабілітаційна допомога. Вони можуть її надавати в амбулаторних умовах. Наразі вони за цим найефективніше працюють. І за другим напрямком – медико-соціальний захист дітей-сиріт і дітей, батьків яких позбавлені батьківського піклування. Будинок дитини отримує субвенцію з державного і місцевого бюджетів. Цей заклад достатньо потужний, і при об'єднанні ми будемо тільки розвивати можливості наших обох закладів, особливо в частині реабілітаційної терапії дітей. Обласна дитяча лікарня має всі пакети з реабілітації, і при взаємодії з будинком дитини просто будемо розвивати цей напрямок, каже головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Далі продовжує пан Олександр. Згідно постанови Кабінету міністрів, усі будинки дитини повинні бути приєднані до дитячих лікувальних закладів. Це повинно бути по всій країні, тому що дитина повинна вигодуватися в сім'ї. На сьогодні день ми приєднали до себе будинок дитини, і він практично не поміняв свою функцію. Наша як філія, здання, в якому будуть знаходитися діти без родительського піклування. Вопросы щодо усиновлення, ці питання, вони не так швидко вирішуються, вот, да, тому що це і суди, це служби, це дуже такое непростая процедура. Вот, да, тому він буде сохраняти свою функцію, що, ну, мені тяжело сказати, на протязі якого терміну він буде. Но это, скажем так, направлення государства в том, що дитина повинна бути виховуватися в сім'ї. Угу. Ну, а у нас будуть в основному залишатися діти, які мають важкі врождённые вады и, ну, нуждающиеся в паллиативной допомоге. Также проводятся там и реабилитационные мероприятия. С учетом того, что это реабилитационный центр, то мы будем продолжать охопливать детей, которые будут направлены в наш заклад реабилитацию. Крім того, ми заключили, значить, договори на пакети з Національної служби здоров'я України. Лікарі також продовжують працювати в тому ж напрямку. Я думаю, що на 2025 рік ми заключимо значительно ще більш пакетів, ніж вони мали. Тому що на сьогоднішній день Національна служба здоров'я пред'являє достатньо жорсткі умови для оказання медичної допомоги, в тому числі і реабілітації, в тому числі і паліативної допомоги. Вот. А об'єднання дозволило нам
розширити штат, от, і частично штати, наші лікарні будуть допомагати штатам будинку. Будинка, от, да, а частично штати будинка будуть допомагати нам. Тут буде як уравновесяться віси. Да, уравновесяться віси. І це дозволить нам достатньо благополучно составити договори з національної служби щодо пакетів. Крім того, значить, і обласна рада не убирає свою допомогу щодо виховування дітей, які знаходяться у нас без батьківського піклування. От. Тому у нас буде кілька бюджетів, от, це і наш місцевий бюджет, і це буде бюджет ще Національної служби здоров'я, який нам буде виділяти кошти. Угу. От, ну і на рівні держави теж там рішається вопрос щодо допомоги такій категорії дітей. Будинкам дитини, да, які ще не з'єдналися з дитячими лікувальними закладами. Тож, як щойно сказав пан Олександр Пліткін, вже є плани щодо додаткових пакетів з Національною службою здоров'я України, завдяки яким зможуть збільшувати отримання коштів від Національної служби здоров'я України та надавати більш ефективну допомогу більшій кількості пацієнтів. Та варто зауважити, що центр передбачає не тільки реабілітацію, а й паліативну допомогу. А яку саме, запитаємо у Ірини Тимофійчук, завідувачки Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Вона вже доєдналася до нашої програми телефоном. Вітаємо, пані Ірино. Тож, робота вашого центру, які функції передбачає? Звісно, що дитині краще в родині. І ця тенденція до реорганізації, вона йде з 2020 року. Вона йшла планова і до 23-го року мала би відбутися реорганізація всіх будинків дитини взагалі по Україні. Це стосується не тільки нашого закладу, це стосується всіх, в принципі, закладів, які по Україні. На сьогоднішній день тривають такі процеси реорганізації, перетворення, приєднання. Будинки дитини, вони взагалі підпорядковані зазвичай Міністерству охорони здоров'я за рахунок того, що діти маленькі до 3 років, вони потребують саме медичного нагляду. Так само ці центри, які на сьогодні створюються, вони будуть комплексні центри. Тобто тут надається не тільки медична допомога, надається і соціальна допомога, і надається освітня допомога. Від чого стало питання саме паліативних відділень в таких центрах? Бо діти здорові, вилучені з родини, простіше службам влаштовувати в родину. Тобто є бажаючі, їх доволі багато. Але, на жаль, є діти з інвалідністю, є діти з важкими невиліковними хворобами, є діти з важкими вродженими вадами розвитку, яких дуже маленькі шанси, на жаль, в нашому суспільстві, не тільки в нашому, потрапити в родину. Тому ці діти потребують цілодобового, постійного, цілорічного догляду. Тому саме через це і стає питання про організацію саме паліативних відділень на базі таких центрів, для того, щоб була змога спостерігати таких дітей. Угу. Ну і, звісно, наш колишній будинок дитини, він сам був самодостатнім, так? І Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня, якщо їх об'єднати, вони дадуть і подвійну допомогу, будемо казати так. Так, це добре в плані того, що це тепер один заклад, який... якісь певні організаційні питання, вони стали набагато простіше. Будинок дитини, він завжди обслуговувався в обласній дитячій лікарні через те, що є вимоги до надання медичної допомоги саме в будинках дитини. Це закріплені державою, що діти мали отримувати допомогу в закладах третього рівню. Ну, але на сьогодні це просто трохи спрощує нам організаційні алгоритми звернення і організації роботи нашої. Але штат залишаються тими, які були до цього, так? Так, штати
ну, трохи зменшилися штати. Більше за все це сталося не через реорганізацію, а, на жаль, через війну. Тому що є спеціалісти, які виїхали. На сьогоднішній день всі люди, які працювали, їм була запропонована робота в вновь створеному центрі. І була запропонована робота в обласній дитячій лікарні. На вибір людям. При дитячих будинках, а зараз у цьому відокремленому відділенні, дуже важливу роль займають саме реабілітаційні центри, реабілітаційна допомога. Яку саме допомогу надають? Реабілітаційна допомога в будинку дитини, вона почала надаватися ще з 2010 року. Ще коли про реабілітацію в країні, ну, мало хто чув, це було непопулярне, це було нерозвинене. Саме в будинку дитини, чого вона почалась, бо працювали з дітьми і бачили, що батьки відмовляються від таких дітей, що їм важко. Це діти з інвалідностями важкими, діти з ДЦП, діти з розумовими порушеннями. Тому з 2010 року була політика будинку дитини Миколаївського обласного на надання реабілітаційних послуг дітям раннього віку. Загалом це були спочатку діти до 3 років, трошки розширено було далі до 6 років, і це реабілітаційне відділення, воно має свою, ну, давню історію, скажімо так, і вже напрацьовані практики, напрацьований досвід роботи, є підготовлені спеціалісти, їх достатньо багато, це і фізичні терапевти, і ерготерапевти, і це педагогічні працівники, психологи, логопеди, арт-терапевти, є педагоги Монтесорі. Відділення реабілітації, воно працювало в будинку дитини і воно продовжує працювати. Більше спеціалізувалось воно саме на дітях з розладами аутистичного спектру. На сьогоднішній день ми розширюємо послуги дітям з ДЦП, дітям з неврологічною патологією і поширюємо послуги для дітей з ортопедичною патологією. Тобто це сколіози, це викривлення хребта, грудини, це діти після травм, діти після переломів, діти після оперативних втручань. Ну, ці послуги на сьогодні розширюються. Центр працює, надає допомогу на сьогодні. Пані Ірино, ми так розуміємо, що це не тільки для діток дитячого будинку, можуть відвідувати інші ці реабілітаційні? Так, це для всіх дітей Миколаївської області, для переселенців. У нас зараз є люди, які звертаються в внутрішньопереміщені особи, ми надаємо допомогу. Ми працюємо з Національною службою здоров'я України і відповідно до вимог, відповідно до їх умов роботи, у нас надаються безкоштовні послуги для дітей. На сьогоднішній день це діти до 3 років, ми працюємо за пакетом з Національної служби здоров'я, вони можуть отримувати послугу необмежену кількість разів протягом року, за потреби, як лікар визначає, тобто у них необмежена кількість циклів. Діти старше 3 років, з 3 до 18 років, у них 4 цикли на рік, вони можуть проходити безкоштовну реабілітаційну допомогу в рамках програми медичних гарантій. Крім того, ми працюємо ще по 309-й постанові, це постанова Кабінету міністрів України, яка регламентує роботу з дітьми з інвалідністю, з особами з інвалідністю і надає держава ще право дітям, які мають інвалідність, отримати реабілітаційну допомогу за державний кошт. Тобто, в принципі, дитина, яка потребує, вона достатньо протягом року може отримати безкоштовних курсів реабілітаційної допомоги. І це може бути стаціонар чи денна форма? Як? На сьогодні поки що до січня місяця ми працюємо в денному режимі. У нас немає на сьогодні стаціонарної реабілітації. 1 січня ми плануємо відкривати стаціонарне відділення. Воно більш востребовано буде дійсно для дітей з області, з районів. Скажіть, будь ласка, наразі у центрі скільки діток лікується, реабілітується? Ну, про дітей наш контингент, які дітки позбавлені, на жаль, я не можу розголошувати таку інформацію. Діти є, вони і влаштовуються в родини, ну і, на жаль, і знову потрапляють до нас, тому що війна і категорії соціально незахищених населення, вони є, нікуди вони не поділися. А в відділенні реабілітації на сьогоднішній день у нас близько 40-45 дітей отримує послуги щоденно.
Дякую вам, пані Ірино. З нами на зв'язку була завідувачка Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Ірина Тимофійчук. І ми сподіваємося, що реорганізація дитячого будинку лише покращить надання послуг та догляд за дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах або без батьків. А про подальшу роботу центру вже розповімо у наступних програмах. На цьому сьогодні завершимо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємось.